Дуже приємно. Розкажи, будь ласка, про сьогоднішню гру. З ким ви грали? Добре. Ну, ми проіграли. Який рахунок? 4-2. Ти забивав голи сьогодні? Так. Два голи забив? Так. Як другий, я бачив, зі штрафного забив, так? Так. А перший як? А перший вартарі просто маленький, ну, слабий удар зробив, і я його забив. Молодець. Як тебе звати? Мене звати Лев. Лев, дуже приємно. Розкажи, будь ласка, про сьогоднішню гру. Ну, ми грали 4-2. Як ти думаєш, чому програли? Сильна команда проти вас грала? Ну, так, вона зараз займає, ми з нею грали у іншому турнірі. Так, вона сильна, вона займає третє місце у чемпіонаті Києва. Ну, так, да, вона сильна. Як ти думаєш, якби не твоя гра, пропустили більше, ти багато сьогодні зміг відбити? Ну, пропустили набагато більше. Я це знаю, тому що бо найкращого кіпера немає у команді. Супер, молодець. Я бачив, ти кілька разів відбив. Я тебе вітаю з хорошою грою, ти молодець. Дякую. Дякую тобі. Давид, розкажи, будь ласка, про сьогоднішню гру, з ким грали. Против футбол Кідс. Виграли 4-2. Два, так? Як ти думаєш, тебе виходило грати? Добре грав? І так, і ні. Чим не задоволений? Те, що ми проіграли. Проіграли, так? А як ти думаєш, могли перемогти? Були шанси? Ага. Першу гру ми виграли. 4-0. Молодці, я вас вітаю. Я думаю, що ви сьогодні дуже добре грали, вам просто трошки не пощастило. Так? Следующу ігру я буду лучше грати. І благодаря Льові ми не пропустили так много голов, тому що вони були немножко сильнее нас. Погоджуюсь з тобою. Бажаю вам перемагати в наступних матчах. Спасибо. Спасибо.